немножко ручку все-таки вперед лево. Професійна спортсменка, рекордсменка світу серед юніорів Ярослава Магучих на початку травня повернулася зі зборів національної легкоатлетичної збірної у Португалії. Два тижні після повернення довелося відсидіти на самоізоляції. Форму втрачати не можна, тож займалася вдома. Було чуть складновато, але ми робили такі укріплюючі упражнення там для стопи, прес я качала, розтяжку, оскільки спортсмен – це активний чоловік, і він постійно в движенні, а тут треба сидіти вдома. Ну, конечно, спасали это. У меня картина по номерам, я ее рисовала. Поэтому, и, конечно же, сериалы. На збори до Португалії спортсмени прибули 10 березня. Потім скасували всі перельоти, тому карантин перечекали там. Обмеження таки трохи порушували. Тренувалися поза стадіоном, зізналася тренерка Ярослави Тетяна Степанова. Там стадіон закрили, но у нас була можливість тренуватися возле океана, в лісу, і карантин для нас не показався таким уже сложним. Найбільше спортсмени засмучені через цьогорічні відміни і переноси великих змагань, в тому числі і Олімпіади у Токіо. Спортсмени, які більше в віці, ну, для них дуже тяжело було узнати те, що не будуть проводити Олімпіаду. Але коли вони це узнали, вони ще почали більше тренуватися, по три тренування, по дві робити в день. Все мои планы нарушились, уже были выстроены на весь год вперед. Форму держать пока непонятно, потому что не было известно, будут ли вообще соревнования. Сейчас уже начинаем строить какие-то планы и развивать форму. А как будет, то посмотрим уже дальше, когда пройдет год. Может, к лучшему, может, нет, сейчас тяжело загадывать. Дюбислав, все проходит, и соревнования намечаются на август месяц, и чемпионаты, и там и европейские будут мероприятия. Поэтому пока что, да, может, и без зрителей. Но это есть какой-то шанс спортсмену реализовать свою физическую форму.